Доброго вечора, шановні глядачі. Ми продовжуємо вечірній ефір на обласному телебаченні Галичина. Наступних півгодини спілкуватимемося на спортивну тематику, адже вже наступної п'ятниці в РМЧ відбудеться профільна сесія, яка розглядатимуть проблемні питання розвитку спорту на Прикарпатті. І відповідно до сьогоднішньої спортивної тематики до нас завітали гості. Це Орест Євгенович Окулєвич, начальник управління спорту Івано-Франківської обласної державної адміністрації, також депутат Івано-Франківської обласної ради Андрій Мироняк, Андрій Марійчин. Тож доброго вечора. Вітаю. У нашій студії глядачів також долучаємо до нашої розмови, до нашої бесіди за номером телефону, який з'явився на ваших екранах. Телефонуйте, висловлюйте свої думки, задавайте запитання нашим гостям, власне, щодо сьогоднішньої теми. Ну, тема є сьогодні доволі широка. Не так часто ми маємо можливість спілкуватися на саме розвиток на тему розвитку спорту на Прикарпатті. Пропоную розглянути три моменти щодо розвитку саме олімпійських видів спорту, професійного спорту, масового спорту і розвитку чи занепаду, скажімо так, інфраструктури саме спортивної в нашій області. Про це є і можна багато чого говорити. Давайте розпочнемо з Ореста Євгеновича Окулєвича. Я знаю, що відбувалося нещодавно в місті, та відбуватиметься також сесія і засідання, виїзне засідання комісії. Оглядали об'єкти, оглядали майданчики спортивні, які були збудовані протягом останнього періоду, останнього часу, зокрема на території Яремчанської міської ради. Власне, давайте розпочнемо з цього, чи є прогрес, і чи таким чином от така велика кількість майданчиків, які збудовані протягом останнього часу, допомагає розвивати спорт саме в таких невеличких селах і районах. Ну, перше, що я хочу сказати, це добре, тому що, ну, що винесено питання на сесію обласної ради, воно заплановане ще в 2018 році. Ну, як на сесіях обласної ради питання розвитку фізичної культури і спорту ніколи не розглядалося, за моєї пам'яті. На колегіях облдержадміністрації розглядалося, а на сесіях обласної ради ніколи не розглядалося. Тобто це вперше буде, і це є, як на мене, це є добрий крок, тому що якщо сесія буде приймати рішення, вони нам делегують повноваження, і то, що ми приймемо, будемо виконувати. І, тобто воно десь буде задекларовано і фінансово, і підтримано. І це. Чому сесія відбувається в Яремчанському, в стороні Яремчанського району гірського? Тому що в нас на сьогоднішній день в тій стороні це цікавить школа, яка зимова школа, яку ми створили з обласною радою, обласну дитячо-юнацьку школу зимових видів спорту. І в нас там є трампліни, в нас там школа, і в нас великі амбітні плани на рахунок розвитку зимових видів спорту в зв'язку з тим, що будується біатлонний комплекс на ТРК «Буковель». Ми це все будемо зв'язувати докупи, тому що нас на сьогоднішній день, ну, не повинні розвиватися тільки стрибки на лижах з трампліну і лижне двоборство. Нас цікавлять лижні перегони і той же ж біатлон. Ми ж прекрасно розуміємо, що буде біатлон. Коли збудується, у нас відновиться біатлон. У нас був колись і був непоганий біатлон, і лижні перегони були. На рахунок спортивних майданчиків, їх збудовано на сьогоднішній день, ну, багато, але недостатньо. На сьогоднішній день у нас в області є 314 майданчиків штучним покриттям. За останні два роки, з 17 по 19, збудовано 129, на цього року 24. Тобто прогрес дуже потужний, майданчики зайняті, ну, їх однозначно не вистачає, тому що будівництво майданчиків – це є, він повинен бути біля кожної школи і в кожному дворі, будемо так говорити. Це є розвиток масового спорту, на який майданчик не приїдеш, там зранку до вечора, де є освітлення, там діти грають в футбол, бігають, дорослі. І це, ну, для прикладу, там то Андрій більше скаже, бо він звідти там мешкає. Там потужна в Миколичині загальноосвітня школа, де два штучних майданчика, ну, два майданчика з штучним покриттям, плюс відновлено спортивний зал, плюс зал для дзюдо. Це є показник того, як мають існувати загальноосвітні школи. Ми переходимо в ОТГ, і зараз виникне проблема. І, ну, ми будемо напрацьовувати це, ну, з органами місцевого врядування ми можемо їм тільки порадити, якщо вони нас прислухаються, тому що зараз виникне питання про існування дитячо-юнацьких спортивних шкіл, які є в районах. Вони є
великомасштабні, і їх не зможуть тут отримувати. Я думаю, освітянські умови. Так, і я думаю, що з ними, ну, в них вже є проблема, але я думаю, що коли завершиться повністю децентралізація, то настане так конкретно. І фактично, навіть сьогодні, збираючись в облдержадміністрації на нараду, ви знаєте, що формується стратегія розвитку Івано-Франківської області, ну і там мало би бути вказано про спорт. І сьогодні така була невелика нарада, і було конкретно сказано, що фактично школи, такі як вони існують на сьогоднішній день, сьогодні ж просто щезнуть. Тобто в такому форматі їх не буде. Це виникає в тому питанні, що ми будемо втрачати масовий спорт, бо тренери, якщо голови об'єднаних територіальних громад не схочуть мати спортивну школу створити або спортивний клуб, то буде від спроможності громади. Тобто дітям не буде де дітися, прийдеться шукати якийсь процес. Тоді це буде лягати на загальноосвітні школи, де будуть спортивні зали, тобто робити якусь там позашкільну роботу, ну, методиста якось брати в школу. Ну, дітей ж, вони ж не підуть зі школи і в бар, умовно. Ну, якщо там перший, четвертий клас. Ну, і тренери з місцем роботи будуть мати проблеми. І тренери з місцем роботи будуть мати проблеми. І вона вже виникає у нас на сьогоднішній. В Долинському районі є така ситуація, в других районах є ситуація. Тому ми мали в П'ядиках таку ситуацію, а там ми хоч створили школу. Де вже створені об'єднані громади, так? Так, так. Але там є що це, вже три громади є, які створили школи, і ми розуміємо, що вони будуть вузькопрофільні. Але, ну, як на мене, ми дали рекомендації, ну, тим об'єднаним громадам, які є, які до нас зверталися, з якими ми спілкувалися, ми їм дали рекомендації про створення спортивних клубів, як таких, тому що вона більше гнучка система. Ми ж розуміємо, що в Європі розвиток спорту йде в основному через федерації і через спортивні клуби. Ну, там, ясно, відповідно, і економіка працює. Але ми повинні відштовхуватися. Ну, це виникне, це буде проблема зараз. Якщо не в 2020 році, то в 2021 це 100% ця проблема стане, або в кінці 2020 року. Це однозначний варіант. Виходу поки що, ну, такого серйозного, ну, не бачимо, не можемо знайти, але думаю, що, ну, як воно буде йти, то будемо якось спробувати це трошки зробити по-інакшому. Ну, а розбудова спортивної інфраструктури, я четвертий рік вже, будемо так казати, на посаді. І ви знаєте, що я декларую з першого дня своєї, ну, коли я прийшов на посаду, що перше питання – це є розвиток спортивної інфраструктури. Не буде сучасних об'єктів для спорту, діти – бувші Радянського Союзу об'єкти, які у нас є на території області, вони йти не будуть. Люди хочуть платити і займатися в комфорті. Ми маємо приклади фітнес-індустрію, тренажерні зали. Люди йдуть туди, платять великі гроші, бо там комфортно, там можна помитися після цього, там можна якийсь чай випити і таке інше. Коли заходиш в манеж, де тече зимою і холодно, і грибок, ну, вибачте, я був спортивний зал, хто там буде займатися? Тому у нас це першочергове завдання, воно стояло і стоїть. Ми задекларували ці, ну, майданчики, ну, вони пішли, і ми спільно з обласною радою це все робиться. Ми задекларували стадіон нафти і газу на сучасний цей, ми його фактично завершуємо всі спільно разом взяті. Ми були задекларували і декларуємо далі, і думаємо, що воно рано чи пізно повернеться. Це багатофункціональний, сучасний, європейського стандарту, ну, спортивний комплекс. Ну, він повинен у нас бути, хочемо ми цього чи не хочемо, де він буде стояти, але він у нас повинен бути. І навіть сьогодні погодилися, люди були з районів, там були пропозиції ніби там. Ну, однозначно, що спортивний комплекс повинен бути в обласному центрі. І спортивний комплекс повинен на сьогоднішній день, ну, як, ну, депутати не дадуть, як то кажуть, збрехати, як ми говоримо. Якщо взятися докупи всім сильно і сильно захотіти, то спортивний комплекс можна збудувати. А хто його буде утримувати? Виникає питання. Тобто спортивний комплекс повинен бути збудований з розрахунком тим, що він сам на себе повинен фактично заробляти. Там десь якусь частину маленьку коштів можна було б десь додати. Тому що на сьогоднішній день у нас є ця проблема в спортивному комплексі з льодовою ареною в Калуші. Вчора я її озвучив на апаратній нараді. 40 дітей грає в хокей, а льодова арена обходиться в обласному бюджету чуть не 3 мільйона гривень. Ну, ну, вибачте, це завелика сума для такого. Тому що він не побудований, не продумано, як його збудували і чому якраз там. Ейфорія хокею, і перший льодовий каток, і люди ходили, пройшла. І тут, по-перше, хокей – дорогий вид спорту.
І яка доля того майданчика Палацу спорту в Калуші? На сьогоднішній день він у 2020 році буде профінансований ще з обласного бюджету, там утриматися. Але на протязі 2020 року я озвучив це, я знаю, що мене підтримують в обласній раді і в облдержадміністрації, буде створена велика Калузька об'єднана територіальна громада. Тобто вона буде мати відповідний фінансовий ресурс. Тобто буде пропозиція все-таки передавати її в комунальну власність там, де вона знаходиться. Вона знаходиться в хорошому місці, в парку, там озеро, біля неї можна розробляти бізнес-проект, щось будувати і тому все вкупі робити, щоб воно функціонувало. А просто за 40 дітей зараз закриєш, почнеться шум на всю Україну, приїдуть з клюшками тих же 40 дітей, що закрили спортивну споруду, все, нікого не цікає, чи воно обходиться, оця одна дитина там обходиться там велику суму коштів. Це на сьогоднішній день нікого не цікавить, але ми повинні виходити з реалії. Ясно, що її закрити не можна, але треба виходити з того, вона повинна функціонувати. Вона повинна заробляти на себе. Давайте надамо слово депутатам обласної ради, які також представляють гірську місцевість, зокрема Яремчанщину. Як ви бачите майбутнє, сьогодення розвитку спорту саме у горах, в контексті зимових видів спорту, про які говорив Орсій Євгенович, біатлону, відновлення, знову ж таки, трамплінів у Рохті, тому що ми з кожним новим губернатором їздимо час від часу подивитися на ці об'єкти, подивитися на ці трампліни, в якому вони стані. Всі дивляться, всі оглядають на протязі, там, не знаю, 15 років. Просто жодних кроків не зроблено. Трамплін, який був в такому поганому стані, так і залишається. Спортивна база силами підприємців, які десь мають якийсь невеличкий зиск того, утримують, роблять невеличкі ремонти. Проте трампліністи, наші спортсмени, які займаються цим видом спорту, мають ті умови, які мають, і кращих умов вже, напевно, не чекають, і стараються вже свою спортивну форму підтримувати в тому, що є. Що ви бачите, як ви бачите, і чи, на вашу думку, є світло в кінці тунелю на сьогоднішній день, на завтрашній день? Доброго вечора, шановні телеглядачі. Ну, перш за все, я би хотів великий спорт почати з малої фізкультури. Мала фізкультура має кожному проводити дитсадочку. І питання першочергове, все наше населення має розуміти, що це є здоров'я родини, здоров'я нашої майбутньої нації. І питання в тому, що одна є така велика проблема, що фізкультура і спорт фінансуються по останньому залишку фінансів. А це означає, що в нас практично фінансування на фізкультуру і спорт майже немає. Ну, по мірі можливості десь чуть-чуть надає сільська рада, міська рада, або районна рада, обласна рада. Але питання, що зараз мізерна зарплата тих тренерів, вона не відповідає сучасним умовам і вже кваліфікованих спеціалістів на даний момент все знайти тяжче і тяжче. Ну, я би не хотів, я хотів би основну стратегію розказати, як я бачу, які напрямки мають працювати, щоб розвивалася фізкультура і спорт. Бо великий спорт починається з малої фізкультури. Перш за все, що має бути? Це мають бути тренери за рахунок державного бюджету. У нас іще інакше не може бути, бо, наприклад, зараз стають популярні види спорту, не олімпійські, для які для нашої держави не мають таких перспектив, а всі олімпійські види спорту, ну, вони мають фінансуватися за рахунок державного бюджету. Неважно, чи з громади, чи з міського бюджету, чи з обласного, але мають за рахунок державного бюджету. Перше, це мають бути тренери. Друге, це має база бути. База має поновлятися. База вже від Радянського Союзу, будемо казати, вона устаріла і вона вже бути не може. Питання в тому, ми на Яремчанщині побудували одні з найкращих спортивних майданчиків. Різні бюджети до того, ну, фінансували, це і міські, і сільські. Майданчик Миколичин, Татарів. Миколичин, Татарів, Яремчин, Дора. У нас одні з найкращих майданчиків, бо є сидячі місця. Делятин зараз, ну, Делятин – це вже своя громада Делятинська, а Яремчанська міськрада – це чуть окремо, ну, але тут не будемо ділити. Фізкультура – це одно є єдине в цілій нашій області. І третє – це підведення підсумків, бо
розумієте, коли ми проводимо, і діти займаються, і ми не підводимо підведення підсумків, дітям стає нецікаво. Що таке підведення підсумків? Підведення підсумків – це професійно ми маємо проводити змагання, щоб діти змагалися і побачили свій результат, наскільки вони працюють і наскільки є результат. Результати мають бути, перший раз мають проводитися серед шкіл, серед, ну, наприклад, міськради або серед районів і в області. І тоді діти мають бажання для того, щоб займатися спортом. Пане Андрію, ви вірите в те, що все ж таки трампліни можна відновити, постелити, придбати за 1 мільйон євро, може і більше, нове покриття постелити, і там вже незабаром можуть бути, там, не знаю, подібні змагання, як були в Радянському Союзі? Ну, що я можу сказати, що я можу сказати по даному питанню? Щоб сказати, чи мільйон, чи два, чи три мільйони, це мають кошторисники, ті проєктанти, все розробити чітко цей проєкт. І коли вони розроблять проєкт, вони скажуть, що для того має бути. Але якщо так, ну, то, що я пояснював, перше, це мають бути кваліфіковані тренери, друге, має бути матеріальна база порахована і вона має бути зроблена, ну, так, як має бути. І якщо воно, ці дві позиції буде чітко виконати, то все має перспективу. Це немає такого, що не може мати перспективи. Воно має перспективу. Але таке, як зимові види спорту, зимові, то вони у нас на задньому плані в державі. Ми даже результат... Але в області на передньому. В області так, у нас зимова рахується область. Ну, якщо розібратися, що воно більше майже в областях там рідко де є, то ми може і на передньому плані, але воно результату в нашій державі серйозно не показує. І зараз, біатлон там багато вкладається фінансів. Я не знаю бюджет біатлону, але я знаю, щоб як нам озвучили, то він дуже великий і дуже там багато вкладається грошей. Але ми маємо зрозуміти, це є реклама нашої держави, це є здоров'я, це треба вкладати. І так як у нас область гірська, це є необхідність. Але питання в тому, я рахую, що не одна тільки обласна рада має вкладати у ці трампліни. Це має і державний бюджет працювати на фінансування, якщо ми хочемо великих результатів. Ну, а зараз, так як у нас збудується, наприклад, біатлонний комплекс на Буковелі, то я думаю, що багато будуть пропозицій, ініціаторів для того, щоб укладати зимові види спорту. І я думаю, що є перспектива, щоб Івано-Франківська область була одна із основних провідних на рівні держави, і на рівні Європи, і на рівні світу. Бо всі умови, які потрібно, то в нас природні умови всі для того у нас є. Ну і люди старанні, що вони хочуть працювати. При кваліфікованих працівниках це буде результат. Пане Андрію, як ви бачите розвиток спорту саме на гірських територіях? Тому що чуємо зараз, зокрема останнім часом, про те, що потрібно розвивати Карпати від президента України і про ймовірне подання саме нашої держави, може, з іншими державами, так, на проведення в якомусь там році зимових Олімпійських ігор. Ну, щоправда, ми про це говорили вже багато років тому, і наразі маємо те, що маємо. Але як ви бачите розвиток інфраструктури і на чому саме слід акцентувати увагу? Тому що це не прості, не дешеві питання, про які ми зараз говоримо, зокрема про трамплін, про біатлонну трасу і вже таке практичне застосування на справі. Доброго вечора, шановні краяни. Насправді, те, що ми маємо зараз, той стан зимових видів спорту, це є на нульовому рівні реально. Спадок від Радянського Союзу, у нас десь щось ще залишилося, ті самі трампліни, але це вже все дійшло до межі і потрібні зовсім інші методи і фінансування, і їх підняття оцих видів спорту на інший рівень. Щоб ми могли говорити про в майбутньому про Олімпіаду на території України, то нам спочатку потрібно вивести на рівень, наверх спорт. Тобто олімпійські види спорту і, в першу чергу, зимові види спорту. У нас на Прикарпатті дуже так... Тобто Прикарпаття – це край туризму. Локомотивом туризму це є зимовий туризм,
але зимовий туризм у нас чомусь не розвивається так, щоб сприяв розвитку зимових видів спорту. Тобто я дуже вдячний обласній раді керівництву, що ця дискусія почалася реально. І нам зараз потрібно формувати і стратегію, і саму формулу, як ми це все бачимо, яким чином це все розвивати і виносити на вищий рівень. Ми не є гірші, ми тих самих словаків, чехів, поляків, але ми маємо свою культуру, свою історію, свою спадщину. І нам потрібно подумати, як об'єднати в ці всі складові, щоб ми могли по-своєму організувати і піднести спорт високих досягнень, на висоту його винести. Що стосується трампліну в Орохті, у мене таке бачення на це. Зрозуміло, основу і базу повинна дати держава, відбудувати і дати. Але далі повинен розвиватися клубний спорт. Ну так працює в Словакії. Ближче наш країн, я не буду говорити там про Австрію, там про Америку, але повинні долучатися, не тільки держава повинна фінансувати, але повинні долучатися до виховання спортсменів високих стандартів родичі, громади, і вони повинні бути в тому зацікавлені. Так працюють клуби. Держава повинна дати базу, побудувати, організувати, але батьки, коли приводять дитину, вони повинні бути зацікавлені, що ця дитина не просто там відбуває номер, але вона зацікавлена, аби цю дитину підготувати. І чим більше у нас буде таких клубів, такої масості, тим більше ми можемо просівати і ми знаходити тих зірочок, яких будемо рано чи пізно виводити на міжнародні арени. В той же час теж питання. Якщо держава вліє кошти в трамплін, яку він дасть віддачу? Віддача та, що це є шоу. Люди хочуть приїхати, подивитися на шоу. Це вже в свою чергу чіпляє індустрію спорту, індустрія. Тобто приїжджають масово люди в різних країнах, в тих же Закопанах, Кубок світу. На трамплін приїжджає 20-30 тисяч туристів. І цей аспект туризму у нас взагалі не існує, при тому, що ми маємо всі шанси і вікно можливості у нас відкрито для того, щоб ми могли сюди залучати іноземного туриста. А це в свою чергу тягне, зрозуміло, турист приїжджає, залишає кошти харчування, проживання. В свою чергу це тягне далі розвиток економіки всіх сфер. І тому спорт потрібно максимум приділяти до розвитку цих, в першу чергу, оцих зимових видів спорту увагу. Бо тому що також я хочу звернути і сконцентрувати такий момент щодо гірськолижного туризму. Це є комерційний туризм, і в нас він не використовується таким чином, щоб ми, маючи можливість природні ресурси для гірськолижного туризму, могли викристалізувати і компенсувати розвиток спорту. Тобто в нас є зачатки цього. Набуковель має спортивну школу. Зараз ми створили в Орохті обласну дитячу і юнацьку школу зимових видів. Але таких шкіл треба, щоб їх було більше, щоб була конкуренція між школами. І щоб діти між собою більше конкурували. І таким чином ми могли народжувати тих самих зірочок, яких рано чи пізно будемо бачити на телебаченні, на міжнародних аренах. Андрій, дякую вам. Маємо 6-7 хвилин до завершення ефіру. І хочеться запитати Шароса Євгеновича Кпєвича в контексті трампліну, в контексті вартості покриття реальних реалій сьогодення, так, і наскільки ймовірне покриття може виправдати себе, відпрацювати на справі, чи, можливо, скажімо, це 1 мільйон євро, чи більше коштує покриття на сьогоднішній день, варто використати на інші види спорту, зокрема, в гірській місцевості. Знову ж таки, питання фінансування спорту професійного спортсменів, які беруть участь в українських міжнародних змаганнях, тому що, наскільки я знаю, спілкуюся з спортсменами, відрядні мінімальні суми, так, мінімальні 60-80 гривень.
поїздки, трансфери. І це все привозводить до таких час від часу невтішних ситуацій, що кращі, багатші, скажімо, області заманюють наших кращих спортсменів. Таким чином вже на наступних іграх той спортсмен може представляти там іншу область, інший клуб. Чи є такі ситуації? Як можна, як ви бачите от виправлення на майбутнє? Ну, по-перше, на рахунок трамплінів. Вже було озвучено, і на сьогоднішній день йде процес, і виділено вже 1 мільйон гривень для закупівлі не нового, але бушного покриття на 2 трампліни, це К-90 і К-70, які є в Ворохті. Тобто воно достатньо гарно виглядає. Це з Закопані воно буде доставлено. Вартість цього покриття 1 350 000. Цього року є вже 1 000 000. Це кошти обласного бюджету? Так, це кошти обласного бюджету. Вони зараз знаходяться на зимовій школі. Школа робить всі документи, ну, процедури такі, щоб завести це покриття. Тобто воно, по ідеї, до нового року буде, допомагає Федерація лижного спорту України, щоб, ну, ще треба розмитнення і це все зробити. Тобто воно буде у нас. На другий рік, ну, 350 тисяч для обласного бюджету – це не є кошти, які, ну, хтось буде там мати проти. Ну, крім цього, виникне питання, треба буде зняти старе, зробити, поселити нове, поставити борти, воно теж буде коштувати. Скільки воно буде коштувати, ну, це вже друге питання. Але те, що будуть зроблені трампліни, вони будуть гарно виглядати, це 100%. Вже в наступному році? Більш-менш. До кінця наступного року, через літо, мали би застелити. Ну, раз привезуть, то застелимо. Ну, ми нікуди не дінемося. Ми якщо робимо, то робимо. Якщо не робимо, то ніс не робимо. Це на рахунок трамплінів. Воно зразу буде це туристи, Ворохта, трампліни в гарному стані, стрибки. Можна буде навіть, ну, як на мене, там чемпіонат України, ну, там не буде так, все одно на дорозі стану будуть бачити, але можна робити якісь поступово. Білети щось поступово, щось починати, mm-hmm. щоб воно рухалося. Тому що, я кажу, у нас з зимовими видами все складається. На ТРК Буковель є приватна школа гірськолижна Буковель. У Ворохті створена обласна школа розвитку зимових видів спорту, яка охоплює це, ну, весь цей комплекс. На ТРК Буковелі створений Всеукраїнський центр олімпійської підготовки з зимових видів спорту, який фінансується через Мінмолодьспорт. Тобто ми знаходимо, наші всі спортсмени, які знаходяться тут на території, попадають в збірну команду України, навіть зараз по підготовці до юнацьких олімпійських ігор, вони за рахунок цього центру, який створений на Буковелі, всі за державний кошт проходять навчально-тренувальні збори за кордоном. Ми маємо, що в нас вже з двох великих трамплінів попали в тридцятку. І вони будуть цього року на континентальному виступати, що давно цього не було. Ми маємо перший крок, що у нас хлопчина поїде на юнацькі зимові олімпійські ігри. Тож стрибки на лижах з трампліном, воно одно за одним все тягне. Тому я кажу, у нас амбітні плани на рахунок розвитку цього регіону. Ясно, що ми за 2 роки це не можемо зробити. І за 4, коли воно було просто нічого, ні в чому. Щодо фінансування? На рахунок фінансування, ну, це неправда, тому що на сьогоднішній день, ну, у нас в пріоритеті, та й в державі, олімпійські види спорту. У нас збільшені норми харчування. Спортсмени з інтенсивних видів спорту, коли їдуть на змагання, в них харчування закладають, то добові по 60. Ну, добові ми нічого не можемо зробити. Це державний закон і, ну, треба там, Кабінет міністрів повинен розглянути і змінити добові. Я теж їжджу в Київ за 60 гривень, знаєте, в Києві проїсти 60 гривень, свої гроші на метро. Так, на метро. І це. А харчування у спортсменів від 180 і до 250, залежно які змагання і яка інтенсивність. І в основному, ну, в середньому наші спортсмени з олімпійських видів спорту, якщо їдуть на чемпіонати України, ну, ми далі, то харчування 180 гривень вони отримують. Це. Я рахую, що в день достатньо поїсти навіть в будь-якому місці. Тобто ці норми існують, і, ну, наскільки мені відомо, на сьогоднішній день нарікань зі сторони олімпійських видів спорту фактично нема. Ясно, що ми всіх не забезпечимо, бо ми не можемо це зробити, але нарікань з олімпійських видів спорту нема. Не олімпійські, так. Там є питання, тому що не олімпійські – це трохи інакша ситуація, а олімпійські – вони є піраміда. Зверху донизу є федерація там, є федерація тут.
Тобто все законно. А там може бути 2-3 однакових види спорту і 3 різних чемпіонати світу, і не зрозуміють, що там правий, і там федерація, і там федерація. Тобто вони хаотично, і з ними не можна поки що ні в державі, ніхто не може розібратися. Тобто є там питання. Зрозуміло. Орес Івановичу, 20-й рік, так? Наступна літня Олімпіада в Токіо. Хто, ймовірно, зможе потрапити до складу збірної команди України і зможе принести в скарбничку медалі, скажімо так, в області, держави, які пріоритети, які розклади, хто ці люди і які федерації можуть представити на сьогоднішній день цих кандидатів? Спорт високих досягнень – це є складна складова. Правильно сказав Андрій Мироняк, що він починається з самого низу і до самого верху. І коли доходить до самого верху, щось спрогнозувати на сьогоднішній день – складно. Ліцензійний рік почався. Івано-Франківщина на сьогоднішній день поки що не має ні одної ліцензії. Але це не означає, що це вже все пройшло і все закінчилося. То тільки починається, саме основне, це буде до червня місяця наступного року. І там всі ці ліцензійні турніри основні будуть на наступний рік. Так як Олімпійські ігри проходять в липні місяці, починається, по-моєму, з 25 липня в Токіо. Ми розраховуємо, якщо чесно, на види спорту. Це вільна боротьба, це легка атлетика, це важка атлетика, веслування і баскетбол 3-3. Ми розраховуємо, що в цих видах наші спортсмени візьмуть ліцензію. Тобто у нас, наприклад, з легкої атлетики, там є Сенник, Юткіна, Літанюк, Ігор Ілюк, яким даємо. Тобто там треба показати олімпійський норматив, який є А і Б. Спортивна ходьба, будуть балканські країни тут, і чемпіонат України в Івано-Франківську. Тобто покажуть результат, буде ліцензія. Метне молот, буде ліцензія. Пробіжить 400 метрів по нормативу, буде ліцензія. Баскетбол 3-3. Там на сьогоднішній день питання по тренеру стоїть, але наскільки я знаю, там наші з області спортсменки теж входять, це жіночий баскетбол. І зараз там весною, у березні місяці, в Індії, по-моєму, якщо мені пам'ять не зраджує, там буде турнір про за олімпійські ліцензії. Тобто 8 країн, які є вже, які вибрали олімпійські ліцензії, наша Україна була 10-та. В Індії треба попасти в трійку. Попадуть в трійку, будемо мати ліцензію. Орес Івановичу, і останнє, якщо можна коротко, по діяльності стадіону з новим покриттям нафти і газу. Я не бачу там взагалі ніяких проблем. Там люди, Федерація легкої атлетики заключила угоду. Тобто професійні спортсмени, буде графік, тобто вони ходять безкоштовно. Люди, які хочуть займатися, вони повинні організуватися в групу, там години, вони приходять і бігають безкоштовно. Там то, що єдине, що футбольне поле, ніхто не буде дозволяти там бігати. І трибуну залишається реконструювати. А трибуну цього року реконструюють, трибуну, вона має бути здана, трибуна до 31 грудня цього року. І на другий рік має бути зроблено під трибуною легкоатлетичний манеж для розминки. Все, дякую вам. За відсутністю часу мусимо завершувати. Андрій Марійчин, Андрій Мироняк і Орес Іванович Оклієвич були в студії обласного телебачення Галичина. Дякуємо, що були разом з вами. Зараз передаємо естафету інформації.